Підпали, пограбування, а ще опір та нанесення тілесних ушкоджень співробітнику поліції. Це не весь список орудування бандитського угруповання на Закарпатті. Їм інкримінують понад 40 злочинів. До об'єднаного злочинного угруповання входять 10 чоловіків від 26 до 46 років. Всі вони мають судимості, дехто навіть неодноразово. Вони є жителями Ужгорода та Ужгородського району. У поліції кажуть, 4 затримали. Це чоловіки 26, 38, 39 та 46 років. Суд вже обрав їм запобіжний захід. У ході досудового слідства правоохоронці встановили, що підозрювані у скоєнні кримінального правопорушення, а також причетні до угону 4 іномарок. 4 чоловікам, які входять до складу злочинної групи, уже повідомлено про підозру у скоєнні ними злочинів, а також суд обрав їм уже міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Зловмисникам також інкримінують крадіжки з автівок шляхом розбиття скла. За місцем проживання фігурантів справи та їх автомобілях полісмени провели понад 20 обшуків, де знайшли речові докази. Знайшли речові докази, а саме гроші, банківські картки, інструменти, оргтехніку, а також партію цигарок без акцизів та зброю без дозвільних документів. Уперше за бандитське угруповування дізналися торік, коли зловмисники підпалили гараж жителя Берегівщини. Тоді там згоріли 3 автомобілі. Інших фігурантів справи співробітники поліції перевіряють на причетність до злочинів.